Добрий ранок. У мене такі приємні очікування. Ми зараз їдемо в Рим. Це одна з моїх дитячих мрій, в принципі, підліткових і нинішніх, побувати там. Будемо тому, я дуже радий, що ми все-таки їдемо туди. Правильно кажуть, що потрібно мріяти. Я мріяв, і ось вона. Я в Римі. Щоб розуміли, на сьогодні, по прогнозу погоди, був дощ. І в Неаполі зранку він таки був. Але, типу, зорі на небі зійшлись, і зараз сонечко дуже пече потім мені в голову. Бо це єдине місце, куди він потрапляє. І я думаю, що в самому Римі, вже в місті, поза вокзалом, буде дуже жарко. І це тоді, коли в Україні зараз мінус 15. Мої друзі наді мною жартують, що Рома приїхав в Ром. Бо в італійській мові Рим пишеться як Рома. Дуже дивно бачити своє ім'я повсюди. Рома, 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 Рома. І там, і там, і там, і всюди. На всіх магазинах, всюди моє ім'я. Попереду я вже бачу те, в принципі, заради чого сюди всі їдуть. Колізей. А окрім Колізею, бачу ще величезний натовп. Будемо зараз спробувати якось зробити нормальні фотографії, бо це, напевно, unreal. Ходиш тут і відчуваєш себе, наче в якомусь фільмі. Бо такі відчуття, наче тут все знайоме. Я стільки фільмів дивився, які знімали в Римі. Дивився скільки фільмів про Римську імперію, про Колізей і тому подібне. І кожен закуток тобі здається знайомим. І це таке хороше відчуття. Дуже приємне. Але з величністю Колізею тут є певні мінуси. Така велика кількість туристів і величезна кількість людей, які намагаються тобі щось впарити. Чи то якісь дурнувати браслет, чи то магніт, чи то екскурсію, чи то ще щось. Вони простягають тобі руку, типу вітаються, знайомляться з тобою, а потім не хочуть її відпускати, бо, типу, намагаються подарувати тобі якусь фігню, за яку просять, щоб ти заплатив. За моєю спиною знаходиться Римський форум. Це одна з головних частин старого міста. Це раніше це був ринок, але такий трошечки не схожий на наші ринки, я вам скажу. Так ходиш по місту, насолоджуєшся красою і отримуєш такий собі естетичний оргазм, бо це настільки гарно, що про це не можна описати.
всюди фонтани Треві, найбільше фонтана в Римі. Він висотою 26 метрів, шириною 20 метрів. Це вражає. Фонтан створений по ескізам відомого скульптора Берніні, а в центрі ви можете побачити Нептуна. Тут вулиця дуже гарна, але дуже багато людей. Зараз я знаходжусь в Пантеоні, це колишній храм язичницький, який побудований ще до християнських часів. Але коли прийшло християнство, його посвятили і він став християнським храмом Святої Марії та Мучениці. Цікаво ще той факт, що цей пантеон присвячений відразу всім давньоримським богам, тому тут дуже багато скульптур, яких можна, в принципі, цих богів всіх і побачити. А ці води на ногах, але зупинятися абсолютно не хочеться. Втома не відчувається, можливо, на обличчі це видно, але типу, присісти, зупинитись, прилягти, спати не хочеться абсолютно, бо хочеться стипнути все заплановано, а часу дуже мало. А ви чули коли-небудь фразу «побачити Париж і вмерти»? Насправді це фраза про Рим, і в оригіналі вона звучить «побачити Рим і померти». А французам просто сподобалася фраза, вони вирішили собі її привласнити, і вона стала всесвітньо відомою. А у нас дуже цікаве становище на сьогоднішній день. Завтра о 6 ранку у нас літак. І ми маємо бути в аеропорті десь о 4:20-4:30. Але проблема в тому, що на ніч аеропорт закривається, аеропорт знаходиться за містом, шатлів вночі немає, і сенсу знімати хостели на ніч теж немає. Типу, що ми будемо поки робити, ми не вирішили, але, скоріше за все, ми будемо гуляти півночі по барам, або по якимось площам, бо все інше буде зачинено. Ми побачимо, як це буде. До речі, забув сказати, що за цей тиждень в Італії я настільки багато з'їв вермішелі, що в мене таке відчуття, наче я сам став за вермішелі. Чи насправді вермішелі я не люблю? А ми її їли кожен день, іноді ще два рази на день. Тобто 8 днів вермішелі. Це було дуже тяжко, але дуже смачно.